два рази вакцинований. Ще думаю, що третє, якщо буде доля, то що вакцинують 100%. Перевірки щодо карантину не лише потрібні, але й необхідні, каже підприємиця і колишня медична працівниця Лариса. Жінка на ринку з лотка торгує чаєм. Я нормально відношуся до таких перевірок. Так і має воно бути. Мають люди всі відноситись гуманно. Я вам скажу, так як я медпрацівник, то я ще рахую, щоб люди всі вакцинувалися. Тоді ми позбудемося цього віруса того. Треба, щоб люди гуманно до цього віднеслися і провакцинувалися всі. Підприємець Олександр на ринку торгує канцелярією. Про перевірку щодо дотримання карантинних вимог каже так. Сьогодні нормально, а вчора прийшли три міліціонери і не показували посвідчення. Перевіряли всіх, фотографували, паспорт фотографували. На запитання, як ставиться до перевірок щодо дотримання карантинних вимог відвідувач ринку Олег, каже так. Я розумію, важко сказати. Я вакцинований один раз, але ж це дуже складно сказати. Тонкості. Протоколи складаються за статтею 44 з приміткою 3 за частинами 1 і 2 адміністративного кодексу, каже старший дільничний офіцер Хмельницького районного управління поліції Вадим Масловський. Частина друга – це якщо людина знаходиться в громадському десь приміщенні без одягненої маски. Тобто виписується постанова на місці виявлення про порушення, так би мовити. Штраф становить від 170 до 255 гривень. Якщо ми виявляємо людину, яка здійснює господарську діяльність і в неї відсутній сертифікат про вакцинацію, хоча б одною дозою вакцини, або ПЛР-тест, чи довідка від сімейного ще також може бути, якщо він там перехворів. Тобто, відповідно, на дану особу ми складаємо адмінматеріали і направляємо в суд. За статтею 44, прим. 3, частина перша. За словами Вадима Масловського, у такому разі штрафи за порушення передбачені від 17 тисяч гривень. А такі перевірки люди реагують по-різному, каже офіцер. Скільки людей, стільки і думок з приводу, як взагалі хвороби цієї. Є, так би не сторонники, як сказати, що свідомі громадяни, які мають відповідальність за себе, за оточуючих, які роблять і вакцину, дотримуються всіх норм. Є в ту же чергу, стикаємося з такими особами, які проти цього категорично там заперечують наявність будь-яких вірусів. Під час сьогоднішнього рейду ми перевірили ринок, люди нормально відреагували, тобто порушень нами виявлено не було. За словами начальниці сектору комунікації головного управління Хмельницької обласної поліції Інни Глеги, минулого року в області було складено 3952 протоколи щодо порушень карантинних вимог. З початку року на Хмельниччині склали 37 адміністративних протоколів. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.